Доброго дня, Емілія. Мене звуть Денис, це кур'єрська доставка. І я хочу вам передати це привітання від вашої класної керівниці. Дуже приємно. Несподіванка така вийшла. Дуже цікаво, тому що це дуже несподівано для мене, так, коли 3 місяці ми навчалися дистанційно і тут так. Зараз подивимось, що тут. Моя стрічка на випускний. Я вже думала, що і випускного, ну як так не буде, тому що такі обставини, а тут така приємна несподіванка, і можливо ще все буде трохи пізніше. Дуже приємно, ми, батьки, вже ж хотіли випуск наших дітей з вальсом, і щоб це було торжественно, щоб це було дуже урочисто, але ну, в умовах карантину це, на жаль, неможливо, і ми такі, хочеться, щоб ми були такі єдині взагалі, цей випуск 2020 року, щоб надалі також всі випуски були такі, як треба. Вже були доставлені перші доставки по Житомирському району, це село Лука і Піски. Дівчата були дуже задоволені. Вони зворушені, я ж кажу, вони, ну, знаєте, як люди, які не очікували такого, вони навіть уявити не могли, що таке може бути. Педагогічні працівники, класний керівник і батьки придумали таку надзвичайну акцію, іменно стрічку, на якій написано прізвище випускника, що це випускник 2020, пакували в гарне опакування, написали слова привітання, положили цукерочку, батьки домовились за кур'єрську відправку, і я думаю, що нашим випускникам це буде надзвичайно приємно, вони про це не знають.